Затримання на хабарі директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест» та голови земельної комісії міськради. Яка земля фігурує у кримінальній справі? Та що про затримання депутата Івана Бакшуна думають його колеги та однопартійці? Підозрювані у подвійному вбивстві на вулиці Мезенцева у Чернігові стало зле в залі Деснянського районного суду. Що відбулося на засіданні? За 17 мільйонів гривень у Прилуках планують розчистити і збудувати набережну біля річки Удай. Вітаю вас! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Дар'я Янушкевич. Директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Валерія Горбатова відсторонили від посади. Таке розпорядження сьогодні підписав міський голова Владислав Трошенко. Нагадаємо, його та голову земельної комісії міськради Івана Бакшуна затримали вчора за підозру в отриманні 25 тисяч доларів. Першої частини хабара в 50 тисяч доларів. Гроші, за версією слідства, посадовці вимагали за надання підприємцю в суборенду землі в Чернігові для будівництва багатоповерхівки. Що про затримання Івана Бакшуна думають його однопартійці та колеги по депутатському корпусу, та яка земельна ділянка фігурує в кримінальній справі, дивіться далі в сюжеті Альони Макаренко. 9 ранку у Чернігівській міськраді збираються члени виконавчого комітету. Перед початком засідання міський голова Владислав Трошенко розповідає про відсторонення директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест». Для того, щоб, скажімо, ми витримали процесуально всі речі згідно закону і згідно міських норм, навіть неписаних норм, я підписав розпорядження про відсторонення від виконання обов'язків Горбатова Валерія Станіславовича і про призначення виконуючим обов'язки Сердюка Олександра Вікторовича. Член виконавчого комітету від ВО «Батьківщина» Юрій Власенко у затриманні однопартійця Івана Бакшуна вбачає, як сам каже, політичну помсту. Іван Миколаївич займав активну позицію життєво як депутат міської ради, як голова фракції. Я думаю, що це все, ця інформація вона відома суспільству. Зокрема, фракція «Батьківщина» ніколи не зупинялася і не боялася виносити питання, які хвилюють містян, хвилює суспільство, і звернення до президента України і до Верховної Ради, до Кабінету міністрів з приводу цін на газ, з приводу тих питань, які хвилюють. Тому те, що було затримання проведено саме в день народження його дочки, те, що навіть не дали можливості адвокату приїхати на це затримання, те, що проводилися обшуки в помешканні Івана Миколаєвича теж без адвоката, я думаю, що це є підставою все-таки не поспішати з висновками. Так, на заяву Юрія Власенка реагує міський голова. Знаєте, відбулася подія. Я сторонник того, що треба завжди залишатися людьми. Значить, і, скажімо, не намагатися натягнути політику або якісь інші речі там, де не треба цього робити. Це депутат. Мені, як міському голові, там в зв'язку з арештом зараз виносять негатив на будь-якого депутата. Це мені не до лиця. Це лягає тінню на усіх депутатів і міську раду в цілому. Це член цілої ради. От, тому казати, що це саме там є тут політична складова, не варто. Комунальне підприємство «Чернігівбудінвест» сьогодні працює в звичному режимі. Про призначення виконуючим обов'язки голови Олександр Сердюк дізнається від нас. Каже, директор Валерій Горбатов вчора зранку був на роботі. Після обіду в його кабінеті вже працювала слідча група. Я взагалі так дивуюсь декілька. Я думаю, що це на його був якийсь вплив, якщо він так. Він сам по собі не такий, щоб проявляти самостійність, ініціативу в таких питаннях. Обставини отримання хабара чиновниками пов'язує з цією земельною ділянкою на Масанах. Це крайній будинок по вулиці Любецькій. Справа в тому, що якщо взяти всі об'єкти цього мікрорайону, так він найменш цікавий для забудовників. От що мене дивує,
що взагалі-то ми намагалися знайти інвестора, пропонували основі БУДСІМ чернігівським організаціям. Вони сказали, їм це не цікаво. Міський голова пропонував, навіть примушував «Уксівербуд». Візьміть, побудуйте цей будинок, тому що від вулиці Незалежності все забудовується, а від вулиці Любецької бажаючих нема. Також відмовився. Чому знайшлась така організація, яка навіть за кошти згодна була купити цю право забудови цієї земельної ділянки, мене, чесно кажучи, дивує. Я думаю, що слідство повинно провести цю роботу. Чому ця земельна ділянка не приваблювала забудовників, Олександр Сердюк пояснює так. Вулиця Любецька – це транзитний рух, це перевезення на звалище сміття, це найближча до звалища точка. Тобі ж у всіх відношеннях. Вона знаходиться в зоні, хоча і весь мікрорайон частково, в зоні ставків накопичувачів рідких токсичних відходів. Нагадаємо, вчора Валерія Горбатова та голову земельної комісії міськради, очільника фракції ВО «Батьківщина» Івана Бакшуна затримали на хабарі в 25 тисяч доларів. Голову комісії у Києві в ресторані після отримання грошей, директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест» у Чернігові. Розслідування тривало 3 місяці, сказав начальник відділу військової прокуратури Центрального регіону України Денис Давидов. Почали його після звернення підприємця до управління захисту економіки в Чернігівській області. Він заявив про те, що в нього вимагають хабар за надання в суборенду земельної ділянки в Чернігові для будівництва багатоповерхівки. У разі доведення провини затриманим загрожує позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Альона Макаренко, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Зараз наші журналісти намагаються отримати коментарі від адвокатів затриманих. Обрати запобіжний захід Івану Бакшуну та Валерію Горбатову мають 17 травня у Печерському районному суді Києва. Команда ЮА Чернігів зібрала для вас дані з декларації за 2018 рік Івана Бакшуна і Валерія Горбатова. Згідно з декларацією депутата міськради за 2018 рік, Іван Бакшун працює директором в приватному підприємстві «Партнер-2000». Отримав стипендію від Чернігівського технологічного університету у розмірі 1300 гривень. Він володіє квартирою у Чернігові площею майже 62 квадратних метри. Він – власник товариства з обмеженою відповідальністю «Логістик Груп». За 2018 рік Іван Бакшун позичив 80 тисяч доларів та отримав позику близько 307 тисяч гривень від Надії Борисенко. Його дружина Олена Бакшун нерухомості не має. Вона є власницею приватного підприємства ВМВ та співвласницею товариства з обмеженою відповідальністю «Укрєвростандарт». За 2018 рік Олена Бакшун позичила майже 40 тисяч доларів та майже 500 тисяч гривень третім особам. Її заробітна плата склала близько 31 тисячі гривень. Матір Івана Бакшуна Ніна Бакшун у власності має автомобіль марки «Лексус» 2010 року випуску. Згідно з декларацією Валерія Горбатова, він володіє квартирою у Києві загальною площею майже 78 метрів квадратних. У власності має автомобілі марки Volkswagen Golf 2006 року випуску, вартістю 134 тисячі гривень. За 2018 рік Валерій Горбатов заробив близько 304 тисяч гривень зарплати і 55 тисяч гривень пенсії. Його син Антон Горбатов володіє квартирою у Києві площу близько 30 квадратних метрів та має легковий автомобіль «Рено» 2007 року випуску. Дружина Валерія Горбатова Лариса Горбатова володіє житловим будинком у Київській області. Ось що про затриманих каже чернігівський правозахисник Олександр Гашпар. Стосовно Горбатова Валерія, можна сказати, що це така собі темна конячка, яка з'явилася невідомо звідки, була призначена розпорядженням Чернігівського міського голови, здається, в 16-му році. Відомо, що раніше він працював в Києві на якійсь будівельній фірмі. Більше про нього він за фахом інженер технічного нагляду. Більше про нього нічого не відомо. Участі в якихось там оборудках або якісь корупційні скандали він помічений не був. Щодо Бакшуна, він давно потрапляв в наше поле зору як об'єкт корупційних скандалів.
Наприклад, після того, як в нього з'явилася новий автомобіль Lexus, на якому він почав їздити, при тому, що в декларації за 16 рік він задекларував близько 20 тисяч гривень доходу, тобто родина з 4 осіб, він з дружиною, двоє дітей, жили в місяць на 1080 гривень. І це дивно було, звідки у такого бідного депутата, який потрапив, за даними руху ЧЕСНА, в перелік найбідніших депутатів Чернігівської міської ради, їздить на новенькому Лексусі. Коли я в нього спитав про походження цієї машини, він відповів, що це машина його матері, пенсіонерки з Прилуп, яка дає йому покататися інколи за рулем цієї машини. Також був нещодавно скандал дуже гучний з розпаюванням земель для садівничого товариства «Грімвіра». Там безпосередньо Іван Бакшун лобіював це питання. За його лобіювання там з'явилися 30 прізвищ людей, які таким чином пов'язані з іншими депутатами, зокрема з депутатами від «Батьківщини». І, в принципі, це рішення за його лобіювання було прийнято, оскільки саме земельна комісія пропонувала включити це питання в порядок денний сесії міської ради. Також ми зв'язалися телефоном із секретарем земельної комісії, депутатом фракції БПП «Солідарність» В'ячеславом Летутою. Роботу затриманого голови комісії він оцінив так. Роботи, в принципі, я удовлетворен. Никаких замечаний по работе нету и не было никогда. По какому земельному участку идет речь, я не знаю, об инвесторе, я не знаю. Это, может быть, как раз было на стадии переговоров еще. Поэтому этот вопрос не выносился ни на комиссию, ни на сессию, соответственно. Поэтому, кроме него, если это правда, то никто и не знает. $17 мільйонів гривень може коштувати розчищення 2 кілометрів річки Удай у Прилуках. Про це сказав головний архітектор міста Віктор Тесленко. На розробку проекту витратили 450 тисяч гривень. Згідно з ним, передбачається розчистити русло річки і збудувати набережну. Роботи планують розпочати у наступному році. Подробиці у сюжеті прилуцьких колег. Так виглядає міський пляж у Прилуках нині. Звідси і далі через міст планують облаштувати набережну. Проєкт розробило підприємство «Водбуд Україна». Як може виглядати набережна Удаю після проведення робіт, ви зараз бачите на цих кадрах. Від водоканалу і прямо поза цими ділянками приватними до існуючого нашої пляжної зони. Така набережна дасть можливість забезпечити доступ, створити там яку-то відповідну інфраструктуру. Перший етап – розчищення русла Удаю, каже Віктор Тесленко. На ці роботи планують витратити 17 мільйонів гривень. Є такий висновок, що якщо ми не будемо вживати ніяких заходів щодо пойми річки Удай, то років... Може 10, може років 15, і ми перетворюємо цю всю територію, територія достатньо обширна, 300 гектарів, ми цю територію перетворимо у звичайне болото із невеличкими калючками, тому що річка замулюється, річка на багатьох ділянках має глибину навіть 50 сантиметрів, це зрозуміло поглиблення. І формування штучних рельєфів. Оце важливо. Це те, що дасть нам можливість створювати абсолютно нову інфраструктуру. Облаштування опорних конструкцій, укріплення берегових смуг, виямки, насипи, укріплення, канали. Вони створюють рельєф. А подальшою нашою метою є те, щоб на цих ділянках було зручно, красиво людям, мешканцям міста Прилуки відпочивати. Прилучани до ідеї облаштування набережної Удаю ставляться так. Ніхто його не розчистить, розумієте? Тому що треба багато грошей. Ну, якщо зроблять, то добре. А якщо вони так обіцяють? У нас нема такого, крім площаді. А взагалі тут же ж людей багато збирається, особливо влітку.
і вони б з великим задоволенням по набережній ходили. Ну, треба спонсорів, мабуть, шукати. Я ставлю положительно. Звісно, набережна. Треба взагалі пляж зробити, щоб було, ну, віддих, щоб люди віддихали. Бо у нас тільки один пляж у місті. Для цього треба добре облагородити. І, звісно, було б, аби зробили набережну, це було, звісно. Дуже хороше діло. Нині проект з розчищення русла Удею готовий, каже Віктор Тесленко. Гроші на його реалізацію хочуть отримати або з держбюджету, або ж робити все за рахунок бюджету міста у наступному році. А всього в межах міста Прилуки потреба, орієнтовна потреба, складає десь 50-56 мільйонів. Ми хочемо в'єднати на збажання створити таку зону відпочинку, як я завжди всім кажу, не гіршу, ніж в Одесі. Хотілося, щоб нас порівнювали. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Обвинувачені у подвійному вбивстві, яке сталося торік в квітні на вулиці Мезенцева у Чернігові, стало зле під час сьогоднішнього засідання у Деснянському районному суді. Через це засідання завершили, обвинувачену відвезли до слідчого ізолятора. Сьогодні 23-річній дівчині продовжили термін тримання під вартою на 2 місяці. Заслухали свідка та розглянули письмові та відеодокази. Докладніше Олександра Денисенко. Ще одного свідка допитали у справі про вбивство подружжя, яке сталося у Чернігові в квітні минулого року. Олександр Тарасов – їхній сусід. Тієї ночі саме до його квартири постукала племінниця вбитого чоловіка. Вона повторяла, що 9-й етаж, кров, визовіть поліцію, там скору. Ну, мать в це время вже позвонила, в принципі, в поліцію. Ми дали їй води, вона якесь время була на лестничной клетке, вот. И потом она резко вскочила, ну, не объясняя почему, находилась в шоковом состоянии, как насколько я посмотрел, вот. И рванула вниз по лестнице. Нагадаємо, тіла подружжя знайшли у багатоповерхівці на вулиці Мезенцева. Обидва померли від крововтрати. На лаві підсудних – 23-річна племінниця вбитого чоловіка, яка жила разом з ним та його дружиною. Дівчина своєї провини не визнає. На сьогоднішнє засідання другий свідок не з'явився. Тож суд продовжив розглядати письмові докази. Серед експертиз, що зачитував прокурор Олексій Маслак, і та, в якій йдеться про тілесні ушкодження обвинуваченої. Крім порізів на руках, у неї були забої та садна. Мається забій на гранатівняної ділянки голови, субконвюктивальний крововидів лівого ока, садно правого колінного суглобу. Після письмових доказів суд переходить до відео, на якому слідчі спілкуються із обвинуваченою. На той момент вона перебувала у лікарні, куди її забрали та прооперували. На відео дівчина розповідає слідчому про події ночі, коли її дядька та його дружину знайшли мертвими. У цей момент у залі судових засідань обвинувачені стає зле. Її захисник Олександр Бузаков просить на сьогодні завершити розгляд справи. Прокурор не заперечує. Він подає клопотання про продовження тримання під вартою обвинуваченої. Колегія суддів приймає рішення. Відповідно, що будуть учасники розслідування, вважають, що про тримання обвинуваченої під вартою не можна продовжити, оскільки ризики, передбачені статтею 177 КПК України, не зменшились. Наступних 2 місяці обвинувачена проведе під вартою. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Сьогодні до Дня вишиванки у Чернігові на Алеї Героїв о 17.30 розпочався концерт дитячих колективів. О 18.30 учасники пройшли ходою до Катерининського храму. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Повернемо все! Вишиванка – це символ України, і я хочу постояти за неї, щоб вона продовжувала свій шлях і ставала моднішою. Ми її купили, мама ще не вміє вишивати, я хочу, щоб вона навчилася. Це мій другий прапор, навіть третій. Перший ми повісили у себе на балконі, коли почалась війна. Ще один мої сини підняли на будинку, на багатоповерхівці, і на сусідньому будинку піднімали. А потім, коли хода єднання була, коли ще вірили, що все може закінчитись мирно в 2014 році, ми стояли, тримаючись за руки, тримали прапори. То був мій перший прапор, з яким я була на всіх заходах, і в Чернігові, і в Києві, в інших містах. А потім капелан йшов на фронт, і він підійшов, попросив мене прапор.
я не могла не подарувати, він мені обіцяв повернути. Коли закінчиться війна, коли настане перемога. Цікаво, що це свято народилося в місті Чернівцях, його зініціювали студенти. Спочатку це було свято маленького містечка, потім поширили в Україні. Воно теж було дуже модним, а згодом воно набуло статусу всесвітнього свята. І в цей день українці у всіх країнах світу одягають вишиванки, вітають один одного. Також сьогодні в бібліотеці імені Коцюбинського у Чернігові о 3-й годині презентували книгу «Рушники Чернігівщини» та виставку портретів політв'язнів. Сорочки столітньої давнини, вишиті дрібним хрестиком, червоними та чорними нитками, зберігають в Лизунівському клубі, що на Новгород-Сіверщині. Завідувачка клубом Тетяна Медвідь разом з односельцями збирає старовинний одяг у родичів та сусідів в покинутих хатах. Перед ремонтує вишиті сорочки, а потім використовує їх для виступів на сільських святах. Наталя Скляренко далі. Це Лизунівський клуб. Тут зберігаються вишиті сорочки минулого та позаминулого століття. Є вишиванки з льняної тканини. Вони найдавніші, каже Олена Ковришко. Оце називається своє рушне полотно, бо своїми руками його робили. Оці сорочки жіночі додольниці, вони могли бути із відпоротим ліфом. Вона могла пристосовуватись до будь-якої спідниці, як тут у нас спідниця. А могли бути пришиті. Далі, низ міг бути вишитий. Якщо вишитий низ, це передбачалося, що буде спідниця і отак буде виглядати вишивка. Одяг селяни шили самі, каже Олена. Якщо ви придивитеся, ось тут коло манжети, ви побачите, подивіться, як тонко голкою, неначе машинкою. Могли бути мережки. Подивіться на край комірця. Він зроблений теж голкою. І в кожному комірці ви побачите своє щось. Тенденція однакова, але щось своє. Могло бути два ряди мережки вверх, міг бути один ряд. Вишивка дуже скромна, як правило, рослинний орнамент у поєднанні з геометричним. Це властиво для нашої місцевості. В Лизунівці жінки на рукавах спідніх сорочок дрібним хрестиком вишивали квіти. Знизу, як правило, були оці вазончики, символ сімейного життя. А потім міг бути ярус-ярус, а між ними ще один мережками з'єднані. Да? Червоне-чорне, здається, дивіться, і більше ніяких кольорів не треба. Повна досконалість, повна гармонія. Завідувачка сільським клубом Тетяна Медвідь показує вишиті сорочки, які досі використовують для виступів. Лизунівці такий жіночий одяг називають додольниця. Ось ця має свою історію. Дівчина завжди її вдягала і потім завагітніла. Вона пішла в декретну відпустку і якось за нею, після неї вдягнула друга учасниця ансамблю. І через деякий час, це у той самий рік, ми чуємо, що вона теж завагітніла. І вже на третій раз у нас друга дівчина приходить і каже, дай я буду вдягати цю додольницю, бо другої ми не змогли якось підібрати, вона вдягає і та у нас вагітніє. Серед лизунівських жінок, які вдягали цю додольницю, Наталія Копил. Виступаю вже 34 роки. З самого дитинства ходжу. І потім одягнула. І в мене народився хлопчик Андрюша. В селі вишивають і зараз, каже Тетяна Медвідь. Прикрашають вишивкою сукні. Це вишивка моєї доньки. Вона вишила плаття. Це одне вона вишила. Ще воно недороблене. Це вона вишивала для себе. А ось оце плаття вона вишила для мене вже. В день вишиванки працівниці клубу ходять у вишитому одязі селом. Запрошують односельців до них приєднуватися. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Це всі новини четверга. Завтра зранку о 7:30 інформаційний день з вами розпочне наша Діна Вонг. Я з вами на цьому прощаюся. Гарного вам вечора.